Поки одні на сході стоять за свободу та добробут батьківщини, інші паплюжать право називатись українцями. Ціна питання, приміром, сумка з грошима, яку днями двоє із пістолетом намагалися викрасти із автомобіля у Вінниці. Проблемою для правоохоронців залишаються і підпільні казино. Про результати боротьби із тюньовиками більше знає Тетяна Орлова. Двоє незнайомців зі зброєю розбили скло автівки та намагались вкрасти сумку з грошима. Про це 48-річний вінничанин розповів у міському відділку міліції. Напали на чоловіка біля під'їзду будинку близько 8-ї ранку. Один із нападаючих достав пневматичний пістолет, почав по ньому стріляти. Також цього підприємця був такий же пневматичний пістолет, який почав відстрілюватись. І дав трохи відпор. Вони нічого в нього не забрали. Одного з нападників оперативники затримали по-гарячому. Ним виявився непрацюючий 19-річний вінничанин. Зараз знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Друга особа теж встановлена, зараз проводяться розшукові заходи. За такий злочин закон передбачає до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. А от тіньовим ділкам від грального бізнесу здебільшого суд призначає штрафи. Підпільні казино та салони з однорукими бандитами продовжують викривати в місті. Лише за місяць правоохоронці перевірили майже 60 закладів. В ході проведення обшуків приміщень закладів, де незаконно надавалися послуги в сфері грального бізнесу, вилучено системних блоків комп'ютерів 189, моніторів 69, ігрові автомати 21 штука, гроші отримані від незаконного надання послуг у сфері грального бізнесу на загальну суму 13 398 гривень, фішки різних видів загальної кількості 1513 штук. Колоди гральних карт загальною кількістю 42 штуки, металеві касові бокси 2 штуки, столи для гри в покер 9 штук, одна рулетка. Правоохоронці кажуть, у виявленні підпільних ігрових клубів існує велика проблема. Здебільшого вони маскують свою діяльність під місця розіграшу офіційних лотерей чи інтернет-салонів. Більше того, що кілька місяців змінюють адресу. Тетяна Орлова, Тарас Олійник, телеканал «Віта».